Юлія Андріївна, грудень прийшов, да? Святом привітаємо людей чи ні? Святковий грудень чи ні? Мене хай вітають. А, у тебе день народження. День народження в Україні. А ти на моє день народження, линяєш на футбол. Ви уявляєте? Видно, що тобі дорожче, я чи футбол? Цінуйте жертви моєї, моєї Юлії Андріївни. Святом у вас. Сьогоднішнім. Завтрашнім. І мене і святом. І тебе і святом, Юлія Андріївна. Без чоловіка, правда, буде свято, ну то таке. І чоловік привезе перемогу, утика привезе? Побачив. Ти ж там що, не граєш? Чим ти там допомагаєш? Кричиш там із трибун чи що? З цим спорити дуже важко. Критика завжди корисна. Юлія Андріївна, а ти зараз оце проходила, це все, що це тебе? Там лопухи були чи якісь оце, о, там якісь це, що це ти? Розкажи людям, що це. Що ти маєш розказувати? А це панство стадіон «Сокіл», на якому я виріс. Ну, бачиш, я на ньому не виросла, що я маю розказувати? А тут ще була колись Ятрань і Кар. До речі, УТК Ятрань перших 5 років називалась. УТК Ятрань. Ось з того стадіону все пішло. А зараз в лопухах. Ну ось святкового чудового дня, 24 серпня, День Незалежності України. В такому новому для себе місці я тут ще не був. Бачите, сосни прямо за воротами футбольного поля. Побуваю на матчі і вам розповім про черговий поєдинок УТК. Проти урагана Цетус. В принципі, нова сторінка в історії тепличників. Формально, номінально з цією командою ще не от перший сезон, коли граємо, до цього не грали. Але там є коріння Златокраю 2017, багато що є. Від тої команди, з якої завжди були цікаві, яскраві, видовищні, результативні поєдинки. Думаю, що цього разу буде теж. Очікуйте розповідь далі. Ну і тепер, власне, по грі. В першому таймі тепличники мали перевагу. Хотіли її забити м'яч, бачите, Артем Коробів керував рахунок, але, на жаль, збільшити перевагу не змогли. Тому на перерву пішли команди за мінімальну перевагу гостей за рахунку 0-1, якщо бути так точним і формальним. За що, власне, гості в другому таймі поплатилися? Тому що буквально на початку другого тайму, знову ж таки, на превеликий жаль, помилки допустився голкіпер гостей, господарі зрівняли рахунок, Ткаченко забив практично порожні ворота. Після цього гості мали моменти, не реалізували їх і пропустили вдруге. Отак гра розвернулася з рахунку 0-1 на 2-1. Далі пішли гойдалки, емоції. Не найкращий тайм провели тепличники у цьому сезоні. Емоції переважали над здоровим глуздом. Ну, це, мабуть, більше і заважало. Ось бачите, деякі з цих моментів і потрапили в цей сюжет. На жаль, технічні проблеми, багато цінного матеріалу знищили, що зміг, те відновив. Рухаємося далі. Бачите, такий якийсь нефартовий день був для всіх. Ну, насамперед прикре, що і в кінці для арбітра він став нефартовим, тому що арбітр один з кращих в області, Євгеній Цибулько, який буквально через день очікував на дебют в найвищому київському дивізіоні, УПЛ, з чим його і вітаю щиро, але на превеликий жаль, в кінці він припустився такої, ну, взагалі незбагненної помилки, про це ми з вами поговоримо. Побачимо цей епізод. Гра розірвалася на друзки для всіх. Для команди Кавела в рахунку, для господарів це вже було зручно. Ось бачите момент, коли Євгеній Цибулько, навіть після консультації з асистентом арбітра, не зміг прийняти правильне рішення. А от, власне, що сталося. На 85-й хвилині один з досвідчених гравців-господарів ось так грубо, відверто грубо зіграв проти Костянтина Дашко. Це чисте вилучення, чиста червона картка, з ким не спілкувався спеціалісти, рахують тільки однозначно. Дуже добре, що Костя не отримав важкої травми. Арбітр оцінив як попередження, але саме прикре сталося ще далі. Продовження – це такий якийсь сюрреалізм. Коли отримав попередження Сухрап Аліїв, чомусь арбітр пред'явив йому зразу червону карточку, розцінюючи, що у нього це друге попередження. Виявилося, що в епізоді на 85-й хвилині мало того, що не показав червону карточку Ткаченку, так ще й записав її на Сухраба Аліїва. А тому
Це, на його думку, було вже друге попереження Сухраба, він його вилучив з поля. Навіть бачили консультацію з асистентом арбітра, не змогла виправити ситуацію. Для мене це загадка, чому так. Да, після гри до честі Євгенія Цибулька він все-таки визнав свою помилку і навіть підійшов і вибачився перед командою ГСТ, перед нашою командою, що, на жаль, ну, не поверне нам дорогоцінних втрачених очок. Очок, які можуть дуже дорого нам коштувати на фініші. Обласна асоціація футболу теж розглянула ці епізоди. Євгенія було дискваліфіковано. Також господарі понесли певне покарання за те, що не було хлопчиків для того, що подавали м'ячі, та інші там ще моменти, які виявилися не вперше, відбувалися на цьому стадіоні. Але знову ж таки, в турнірній таблиці все це нам уже не допоможе. Але шукаємо причини в собі, зокрема причини цієї поразки. Чому ми так зіграли другий тайм, тому що до першого питання було, бачите, ось цей епізод, коли Євгеній Цибулько пішов консультуватися з асистентом арбітра Костянтин Ларін в даному моменті. Питання, чому вся бригада так не спрацювала, така безглузда, незрозуміла помилка, то вже питання до комітету арбітрів. А ми рухаємося далі. Вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок «Ураган Цетус» проти УТК. Дякую. Цікава вийшла доволі гра. В першу чергу нашим гравцям величезна вдяка. Установку виконали на 100%. У нас була сьогодні задача доказати, що в принципі набір гравців у нас на високому рівні. Дещо у нас не виходить з ігрою. Ну, я думаю, що ми висновки зробили, що ми можемо. І сьогоднішня гра підтвердила те, що ми в принципі можемо. Задач ми ніяк таких не маємо на цей вже сезон. Тому просто до кожної гри відносимося максимально чітко, максимально злагоджено і намагаємося набрати максимум очок в другому колі. Сьогодні дійсно вийшла прекрасна гра. Вітаю вас. Уманчани вперше були у нас тут на нашій сьогоднішній, теперішній батьківщині, да? На Героїновщині. Так що все добре, рухаємося вперед. Головне миру, щоб поменше літали літачки, а якщо літали, то вони щоб вдало літали. Дякую. Дякую. Олександр Федорович, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок «Ураган Цетус» УТК. По-перше, вітаю команду з перемогою. Сьогоднішня гра була важлива для нас однозначно, але, мабуть, не всі зрозуміли важливість таких ігор. На мою думку, перший тайм ми виграли 2-0 і взагалі не було ніяких таких моментів для взяття воріт команди суперника. І ми контролювали хід гри, а в другому таймі просто команду підмінили. І ми повністю провалили другий тайм. За рахунок чого? Мабуть, в таких іграх є ігрова дисципліна. Повинна бути на першому місці. На жаль, в другому таймі в нас нашої команди її не було, і тому такий результат. Зіграв роль оцей гол на 30-й секунді другого тайму, тобто з нічого по суті. Однозначно цей гол зіграв роль, але знову ж таки це вже не такий переломний момент. Ми просто провалили в другому таймі. У нас взагалі нічого не виходило, можна сказати, там один-два моменти і просто, ну, такої командної гри було дуже мало. Ви щось зрозуміли з вилученням в кінці гри? Нічого не зрозумів, чесно кажучи, взагалі деякі моменти, деякі суддівські рішення були дивними для мене, але то таке, що зараз коментувати, ми однозначно винні самі в такому результаті. Дякую.